Зі збудованих власними руками осель на вулиці. Більше 300 родин, що проживають в селищі Сувук-Дєре під Сімферополем, можуть залишитись безхатьками, бо окупаційна влада не хоче узаконювати їх ділянки. Ба більше жаліються, що перебувають під постійним тиском окупаційних можновладців на тлі зведення по сусідству величезного житлового комплексу. Саме заради нього минулого року знищили литовище Заводське. Місцеві жителі обурюються, прийшли фактично на міське звалище. З 2006 року власноруч звели будинки, своїм коштом проклали шляхи та комунікації. До окупації, кажуть, стояли в черзі, щоб узаконити ділянки. На руках стоси необхідних документів, зокрема й технічне завдання на розробку плану території. Обіцянки від окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова та його заступника Євгенія Кабанова виявилися брехнею, обурюються люди. У меня 3 несовершеннолетних детей. С 2006 года я строю дом на этой поляне протеста. И сейчас ходит какая-то комиссия и говорит, что будут лишать нас наших участков, наших домов. Тоже строить на этом участке. Тоже с 2006 года здесь. Сына потерял здесь, на этом участке. Один строит. У нас хотят вот забрать эти участки. Мы пришли в 2006 году вот с мужем вдвоем. Пришел здоровый. Вот сейчас стал вот такой. И сейчас мы слышим, что наши дома будут сносить. Сейчас он получил инсульт на этой стройке, на этом поле. После присоединения к России глава государства издал закон о реабилитации крымских татар. И мы уже понадеялись, что получим эту землю. Но, к сожалению, 7 лет в составе России никаких действий от местных властей мы не наблюдаем. Нет, только говорят, пугают нас, что снесут наши дома, что мы не будем здесь жить.